розпочався стопор початок другого тайму. Рахунок 3-0 на користь скорого поїзда. Ну і що ж, хоч, мабуть, все-таки по ранзі фаворитів до цього матчу підходили Спортинг, але перший тайм вже зробив невеличку сенсацію. Побачимо, як буде розгортатися події у другому. Ці шанси на перемогу не скоро сьогодні є. Чи знайде в собі сили Спортинг на камбек і чи вистачить фізично цих сил на 20 продуктивних хвилин? Ось питання, на яке ми дізнаємось відповідь у другому таймі цього матчу. Шевчук, але трохи заблудився, але тим самим відповідає Ковальський. Але ні, здавалося, коли все втрачено, Олександр перемудряється якось прокинути далі навіть м'яч. Рабовенко. Передача, не зовсім зрібна дія спорту в ротації, і знову м'яч у помаранчі. Ковальський в класну передачу, неожиданную передачу отдал для Докуки. Почему неожиданную? Неожиданную для Спортинга, точнее. А для Докуки как раз то, что нужно было. Ну, але на дальній цій ситуації нікого не опинилось. Курсалин. Играет на Горбовенко Ивана. Технично разобрался, и это первый забитый. 3-1. Забывает Кадамский Антон. И на бурхливую реакцию відболівальники спорта. Для того, чтобы зрівняти, треба забити ще два. Одразу вирішив Русалин пробувати. Ну, як на мене, трохи поспішне рішення. Все-таки м'янці лишається за Шевчуком. Олег даже не почувствовал этого пол, но пол был. Ударили. Марбы, да? Хороший заброс, обрабатывает этот мяч. Ну, наверное, все же не лучшим образом Раскаденский. Антон все же забирает его. Удар непогано, в принципе, пробувати. Маринезов одразу ж Фіонов намається. Неплохой заброс и неплохой удар от голкипера, мы только что увидели. Миданчук. Ушковато, попробуй такой мяч. Не сильно, мабуть, кинул Виталий. Рабовенко. Думаю, мяч, але рефері фіксує фол. Ну що ж. Шевчук Олег. Блоковано цей пас. Тайм-аут бере Спортинг. Чи не зарано? Артур, як ти думаєш? Не знаю, можливо, просто як-то більш раціонально використовувати свої сили. Скорый поезд, наверное, недоволен этим пропущенным. Ну, два мяча.
м'ячі, все-таки це не така надійна перевага, як 3, однозначно. Ну, можливо, щось Мармизов помічає зі своєї кіперської позиції. Якийсь невеликий сумбур від своїх партнерів і незадоволений. Проходит, и на самом деле ведь неплохую передачу отдал. Еще это кутовый, каже рефери. Хорошо, на одре Спортинга. Да не, Баленчук упирается, мяч разгоняется, есть поддержка у него. Но не совсем правильно передачу, что он выдает. Не меньше момента, еще не вычерпан, Глупун забирает мяч у Каденски. Чай Ковальского. Баленчук. Ну, Ковальский. И Дакука уже здесь голкипера подключает. Ты что, полетим? Ну що, небагато зігралось насправді команди, 5 хвилин всього, але це було досить вистачені 5 хвилин, в тому числі і по фолам. Кука посовує на Лезнюка. Другий фол вже зберігано в цьому таймі. Да, Кука подает на Лазняка. Стоять с Улымом. Так, третий фол. Поружил ситуацию Андрей. Новенко занимается пройти. Дается. На выручку приходит. Тут Каденский забирается. Мяч. Стрілав Антон, розганяється, але пройти до Кукуна не вдається. Кукун, прошу координація, треба бити, удар, з ворота. Хороший момент. Ну, кстати, моментов поменьше ведь стало у нескорого поезда, с учетом того, что в первом тайме явно было их поболее. Значит, набрали какие-то свои обороты, все-таки немножко разбудились, можно сказать, Спортинг. Есть у них огромное желание. Конечно, это минимум. Філонов не втримався. Він спокусив підключитись до атаки. Шевчуку дається пробитися. Ком з ворота. Себе емоційно реагує Олег. Скорий поїзд зараз в обороні. Чи настільки великим бажання забити було Спортинга, що зупинити їх було просто неможливо? Я, чесно говоря, тебе скажу, що не скорий поїзд где-то потеряв ті обороти, які не показували в першому таймі. І зараз, можна сказати, немножко уснув. Ну і сразу же десь Спортинг воспользовался.
Лукам. Прямий м'яч. Не проходить. Порушення з боку Лазнюка. Рефері. І ось Грабовець встановлює, що закидає доку вперед. Зовсім вдало, Ковальський. Брав цей м'яч. Є здалеку. Ну, це було проблем. Для Кульонова. Не прийняв було. Все-таки вирішили поставити порушення тут у рефері. Я не знаю, мені здається, чи що, спірний м'яч. Спірний м'яч, так. Так, Ковальський, ти знову на Лазнюка. Скорый поезд. Ну, просто на игроков идут, на самом деле, формируют свои атаки. И еще. Какие небезопасные моменты справляют Спортина. Не забывай. Готовый. И недоволен Докука, понимая, что ввязались в эту, наверное, какую-то перепалку, зарубу со Спортингом. И явно уже проигрывают по именно результатам, наверное, второго тайма. Так, говори. Бачимо, де знімати ці події. Какой сочный удар от Васковського Михаїла. Красота, чесно говоря. Ой, я прошу прощения, от Кушика Штефана. Я не зміг тепер купити передачі Рабовенко, незручно було. Скоро поїзд до Лазнюк. Ковальсько. Тримає м'яч. Але там нікого зі своїх немає. Придержували здесь, откровенно говоря, Ковальського. І от ще одне замечання. По три фоли, якщо я не помиляю вже. Обох команд. Ну, довжене Ковальсько. Є штанга. Зупиняється передачу. Ковальський, є вільна зона, задалеко відпустив від себе м'яч Олександр. Але бореться з Русалимом. Прямо м'яч, удар, ще одна штанга. 200 вже набрали, якщо говорити юмором і грати в 300. По-моєму, 100 штанга якраз. Или ні? 50? Или 50? Ну, в общем, кого как. Каденський. Вторая передача. Ну, молодец, Иван здесь вовремя поддержал, опустился ниже. А вот тут обработка от Русалима не та, что нужно. Ну, грубовато тут діяв Шевчук. Чесноцька немає, навіть не знаю чому. Просто на відбій вже ось не грає, а там залишили дію Русалима. Правда, він не скористався тому цією нагодою. Да, і устав він теж, по-моєму. Ну що ж, мені здається, зараз той період до Тома буде даватися відзнаки. І чи скористається цим не скорий поїзд, чи навпаки вистачить запалу і азарту і Спортинга, аби поборотись і все ж таки зрівняти рахунок, а поможе навіть вийти переможцем в сьогоднішньому матчі. Побачимо. Твій, який прогноз, Артур? Чи все? Я не знаю. Зараз нестабільна гра, чесно говоря. Нестабільна від обох команд. Тому робити виводи, коментувати, говорити якісь умні слова точно не стоїть.
Вальський чудово втримує. Ну що, втрьох виходять. Родить, не зовсім вдалу позицію вибирають. Ну ще одна штанга. Ну просто фатальне невезіння для Нескорого. Хоча, правда, і у Спортінга були моменти, якщо бути справедливими. Ну, три штанги я не припомню. Снова Ковальський. Где он только силу находит? Я ж маю сам пробитись, ну чи не занадто оптимістично це? Мабуть, що так. Просить рефері відійти все ж таки, Антона, на 5 метрів. Ковальчук, Новознюка. Новознюк мечем є, блоковано. Розіграли. Міскорипус там что-то видумує специфічне, но правда і контратаковать сейчас может Спортинг. Кувенко. Чи не занадто довго? Приймає м'яч, що ж виходить, і... І це третій м'яч від Грибенка Івана. Ну, вздихає так. З намеком на те, що все-таки устав. І що, не скоро поїзд бере? Тайм-аут? Ні, не беруть тайм-аут. Будуть. Или не, у Нескорого поезда. Еще, например, Спортинг брал тайм, а Нескорый поезд еще не брали. В другом тайме. Возьмем. И прицелим. Вот что значит три штанги. Не забиваешь ты, забивают тебе. Вот такое золотое правило. Ну, то и психологично, я думаю, не просто. Стыкаться от таким своим словом. Неплохой сейв у нас сделал только что. Мармызом? Да, возможно, ну стоит рассмотреть на кандидатах. Потому что не просто. Хороший удар от Олега. На самом деле в угол. Он едва концом пятки просто достал. На 36 минут. Заброс. Но это не туда заброс. Опа, у нас склоном. Ковальського зараз не помиляється, як не скорий поїзд. Буває, без особливих проблем. З осторожністю так голкіпер на самом деле біцірував м'яч. Ковальський змічується в ударну зону. Ні, все-таки відпасовував, але не прицільно. А Ніколай тут не рішається пробити. Шевчук Олег. В обороні нехватка просто. Дар Бутону, ще один. Ні, немає. Єденчук підбирає м'яч. Зганяється. Не зовсім далий пас. Лазнюк. Діагональний навес. Тилонов Николай так по-баскетбольному, я бы сказал, как на слэм-данк будет делать, но тут кольца нету. Только не дай я пройти Рабовенко. Тайм-аут уже брал Спортинг. Да, другой уже відмовляє рефери. Брав Спортинг тайм-аут, мабуть, забули вже в азарті, в запалі боротьби про це. Приходиться кричати і підказувати, що напоминати. Рабовенко нічим, зміщується. Мається
чітка рівновага, нічия поки що. Час ще є, щоб змінитися. Ось хороша якраз нагода зробити це. Ковальський пробиває, якимось дивом перемудряється. Цілого не бракує сили. Ну тут би лучше. На 39-й минуті. Запутывается сейчас мяче ненадолго, наверное, от усталости. И игроки не скорого поезда. Что ни странно, но даже измотали своих. Підключити. Да, ну він Мармеза так неплохо справлявся з ігрою п'ятою.